Нового ректора обирали в Кіровоградському педагогічному університеті. Кандидати на посаду – Олег Семенюк, нинішній керівник вишу, та Леонід Бабенко, професор кафедри хореографічних дисциплін, образотворчого мистецтва та дизайну мистецького факультету. Можливість голосувати отримали 510 виборців. Це всі науково-педагогічні працівники університету, а також по кілька представників від кожного факультету і обслуговуючого персоналу. Вибори ректора вперше пройшли за новою процедурою, тобто так само, як ми обираємо президента і парламентарів. З факультету філології та журналістики представляю більшість студентів нашого факультету. Було делеговано 8 осіб, але ми вже завчасно знали, кого хочемо бачити ректором. І для мене це велика честь. Дуже дякую, що мене обрали. Ну, надіюся, ми побачимо цю людину з нового навчального року. Вибори відбуваються досить активно. На даний момент вже прийшло близько 20% осіб, які проголосували, а поки що не зафіксовано жодних порушень, жодних якихось скарг і таке подібне. Було двоє осіб, які прийшли без документа, які підтверджували б їхню особистість. А так, в принципі, вибір відбувається прозоро, демократично, присутні представники масової інформації, представники кандидатів, тобто спостерігачі. Тобто поки що йде все по плану.